Кількість хворих зменшується. У Коломийській центральній районній лікарні в порівнянні з минулими тижнями зменшилася кількість пацієнтів з діагнозом коронавірус. Щоправда, медики застерігають радіти зарано. Певні, якщо ми будемо дотримуватися протиепідемічних заходів, то зможемо вийти з червоної зони. Детальніше про ситуацію розповів генеральний директор медичного закладу Андрій Кошкін. Останні тижні для Коломийської громади були вкрай важкими. Медичні заклади переповнені хворими з діагнозом коронавірус, втомлені лікарі та весь персонал. А ще, що найгірше, багато смертей. Тепер ситуація трохи покращилася, розповідає генеральний директор Коломийської центральної районної лікарні Андрій Кошкін. Щоправда, наголошує, втрачати пильність не варто. Люди далі помирають. На сьогоднішній день у стаціонарі знаходиться 147 пацієнтів, з них 8 в реанімації, також є 4 дітей, з яких 3 позитивних. З цих 8 пацієнтів, які в реанімації, то один на ШВЛі і 6 на СІПАП-терапії. За минулий тиждень до нас поступило 55 пацієнтів з коронавірусною, з підозрою і з встановленим коронавірусним діагнозом. Також померло за минулий тиждень, на жаль, 17 пацієнтів. Незначне зменшення кількості хворих на коронавірус медики пов'язують із карантинними обмеженнями. Кажуть, закриття закладів і громадського харчування, і різних установ, скасування масових заходів дало свої результати. Але чи надовго – невідомо. У лютому місяці у нас, напевно, почалася третя хвиля, так? Щодо розповсюдження коронавірусної інфекції. І, як бачите, всі карантинні заходи, які були застосовані в даній ситуації, вони показали, що вони дієві. Ми зайшли в червону зону, ми обмежили повністю карантинні заходи, спрямували то русло, що потрібно, позакривали магазини, зупинили транспорт, так? Закрили школи, садочки, і буквально через 2-3 тижні ми побачили позитивну динаміку, тобто значне зниження первинних хворих, зменшення поступлення пацієнтів в стаціонар. Звичайно, воно ще не є таке, яке би хотілося, яке би дозволяло нам вийти з червоної зони в помаранчеву, але прослідковується позитивна динаміка. Тепер коронавірус уже дещо видозмінений, він мутує, та й хворіти почали люди молодого і середнього віку. Більше того, хвороба забирає у них життя. До слова, і симптоми у кожного хворого різняться, а ще з'явилися нові підвиди ковіду. Ми колись вважали, що якщо нежить є, то це не коронавірус, а зараз, навпаки, коли є нежить, то, можливо, це є коронавірус. Він не то, що змінився, він модифікувався. Які у нас є? Їх є зараз масу, і британський, і аргентинський, там зараз масу вірусів ідентифікують, але, на жаль, зараз в нашій області ми це робити не можемо. Я вже колись зазначав, що двом прокарпатцям взяли аналізи, відвезли в Київ і знайшли британський вірус. Звичайно, що він, можливо, є в нас, він модифікується, вірус робить свою роботу, тому застерігаю далі, що дуже вважати, використовувати всі можливі методи протиепідемічного захисту – це маски, руки, дистанція, ніхто не відміняв, і це обов'язково потрібно дотримуватися цих протиепідемічних заходів. В Коломиї продовжується вакцинація від коронавірусу. Напередодні вакцину отримали медичні працівники, які мають безпосередній зв'язок з ковідними пацієнтами. Тепер черга за іншими, розповідає Андрій Кошкін. Получили вакцини, це більше 500 вакцин. Вони всі прощепили всіх медперсонал, і також навіть були люди з громадських організацій, такі, що ми могли на позалишковому явищу прощепити, то ми використали всі вакцини. Щодо побічної дії, не спостерігалися якісь важкі побічні ефекти цієї вакцини. Було те, що написано в інструкції, незначне підвищення температури, якісь алергічні реакції. Але, дякувати Богу, якихось важких ускладнень вакцина не призвела. Зараз об'явлений другий етап уже вакцинування. З завтрашнього дня, наскільки мені відомо, будуть щепитись і військовослужбовці, і далі, хто буде
буде відкрито більше пунктів для вакцинації. Так що вакцинація йде в позитивному напрямку. Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря. Для подій телеканалу НТК.